А якщо говорити про перспективи саміту України і ЄС, лютневого саміту, то він відбудеться. Тут я цілком погоджуюсь з паном Олександром. Він, очевидно, відбудеться не в такому, не в добрій атмосфері, не в такій, на якій ми можемо... В частності, от із-за цього. В частності, да. Зокрема, і з цього приводу. Зрозуміло, що ніхто не мав надію на те, що вже в лютому місяці на цьому саміту ми підпишемо угоду про асоціацію і про зоновільну торгівлю. Але на цьому саміті атмосфера трошки буде не такою, на яку ми сподівалися, на яку сподівалися європейці. Але друге питання, чи друга частина цього запитання, ні в який митний союз Янукович не піде. Тому що всі розуміють, що це така геополітична і торгівельна бульбашка, або пузирь, що говорити такою сленгом і російською мовою. Про це навіть Лукашенко вже говорить. Но, і це не вигідно українській владі. Этот саммит, хочу вас лучше понять, это будет шаг вперед, пусть небольшой, или это уже сейчас, можно сказать, шаг в сторону? Нет, это будет все ж таки невеличкий крок вперед, с точки зору интересов Украины, довгострокових Украине. Але зрозуміло, що ситуація, яка відбувається навколо Тимошенко, не буде сприяти тому, що з дуже великою радістю цей саміт, на цей саміт приїдуть керівники Європейського Союзу.